хвороба Хаглунда-Шинца або хвороба Хаглунда. Це досить таки серйозна патологія, ортопедично-травматологічна. Варто зауважити, що в основі цієї хвороби лежить некроз кісткової тканини. В народі це захворювання доволі таки часто називається синдромом попелюшки або Синдерелла-синдром. Це є різновид остеохондропатії. Слід сказати, що даний дефект, дана патологія у вигляді кісткового наросту, і вона розташовується у місці з'єднання кістки п'яткової кістки із ахілесовим сухожиллям. Треба сказати, що візуально такий дефект має звичайний вигляд малесенької шишки. Буквально ось такої, як маленький п'ятачок або як горішок. Чим більшою буде шишка на нозі ззаду, тим доволі таки негативніший вплив буде здійснюватися на стопу. Слід зауважити, що серед причин виникнення болю у кісті п'яти будуть наступні. Перше – це спадкова схильність або генетична схильність, серйозні перенесені інфекції, травми у ділянці ступні, переважно це є спортивні травми, серйозні переломи кістки п'яти у минулому, сильне перенавантаження, особливо під час заняття складними видами спорту, носіння взуття, яке є досить таки незручним, наявність проблеми із судинами, недостатня кількість кальцію у кістках, наявність серйозних порушень в роботі щитовидної залози. Варто сказати, що процес запалення кістки п'яти виникає через те, що досить таки систематично відбувається тертя сухожиль. Виявляється, що це можна одночасно бачити на обох нижніх кінцівках. Слід сказати, що, як показує практика, деформація Хаглунда-Шинца найчастіше зустрічається саме у жіночій статі. Тобто дівчата-спортсмени, дівчата-підлітки хворіють на неї набагато частіше в підлітковому віці, аніж хлопці, тобто чоловіча стать. Слід сказати, що серед ознак, які свідчать про виникнення деформації Хаглунда-Шинца, ми виокремлюємо наступні. Перше – це припухлість у ділянці суглоба, сильна біль у п'яті, який наростає в процесі ходьби або фізичних навантажень. При натисканні можуть з'являтися гострі, болючі відчуття. При розгинанні і згинанні ступні спостерігаються труднощі. Варто сказати, що підвищення температури шкіри у області суглоба і почервоніння теж є одним із ознак. Не виключається можливість появи кульгавості. Пацієнт починає підкульгувати і перекошувати таз і спину, а також нижні кінцівки. В процесі руху людина спирається переважно на передню частину ступні. Подібні відхилення можна помітити за результатами здійсненого рентгену, КТ або МРТ досліджень. Варто сказати, що упродовж тривалого часу симптоматика може не зникати і може лише наростати. В більшості випадків людина на такий наріст не звертає уваги і плутає її просто банально з мозолями. Проблеми починаються після того, як починається запальний процес. Хвороба Хаглунда-Шинца має на меті наступний варіант лікування і профілактики. Перше – це консервативне лікування, яке не допомагає досягти позитивної динаміки і не зменшує болючі прояви. І кістки п'яти мають серйозні нарости значних розмірів. Він може бути один або може бути декілька. Слід зауважити, що в таких випадках ми вдаємося власне до використання хірургічного втручання. Залежно від того, яким є даний клінічний випадок, можуть застосовуватись ендоскопічні і класичні хірургічні методи, серед яких відкрита методика – це використовується тоді, коли є необхідність видалення розриву сухожиль або кіст в доволі таки ускладнених випадках.
Також можемо використовувати корекцію кістково-хрящових розростань кістково-хрящових тканин. Це процедура, за якою хірург або ортопед-травматолог здійснює спилювання власне кісткового наросту. Коригуюча остеотомія – це методика, яка застосовується при варусній деформації стоп. І клиноподібна остеотомія – це використання в тому випадку, коли у людини високий звіт стопи. В тому випадку, коли питання хвороби Хаглунда-Шинца і лікування цієї деформації виникає, власне, не так гостро, це ще не є запущеним варіантом, використовується консервативне лікування, або розмір цієї шишки наросту буде меншим за волоський горіх. Детальніше можна дізнатися про це все в курсі ортопедії і травматології, а також ортопедичної хірургії. Варто сказати, що при прийомі певної групи лікарських препаратів, проходженні власне кріотерапії, магнітотерапії, водних процедур, ультразвукової ударно-хвильової терапії, а також лікувальної фізкультури, ці нарости можуть зменшуватися. Але знову ж таки вони не дінуться ніде, і цю причину потрібно прибирати хірургічним шляхом. Слід сказати, що реабілітаційні заходи прибирають симптоматику, зменшують розмір, але повністю не прибирають власне самої шишки, самого наросту на п'ятковій кісті.